Всем привет, дорогие мои зрители! Обзоры продолжаем с вами делать на Самвела Адамяна и всю вместе с ним взятую гоп-компанию. Ну что, встреча на улице прям произошла. Вместе с Надюхой Самвелка направляются не к кому другому, а к Зине. Мамку подобрали по дороге, но Надюшка боится очень показываться на глаза мамашки. Щось все-таки стримається. Ой, вона сейчас мені дасть, що це ж вдвох з Самвелкою. Понимаете, ревность все-таки есть, она зашкалює. Що ж це, синок, не прийшов до мамки сразу, а поперся до Надюшки. Девочки, ну есть смягчайший фактор. Сімка знає, як утихомирить свою оцю злючу бабу-йошку. Він їй пачечку грошиків несе, поэтому все буде на мазі. Мамка буде довольна, ребята. І так стоїть біля машини, возле хавала, при наряді, при бусиках. Ну, то, що платечко грязне. Я ж про хіряму. Да-да-да, ви не ошиблися. От такий медальйон на всю грудь. Каже Самвел, ти чи обригалася, чи що? Що це взагалі у тебе за п'ятна? Потерла. Нічого, зайдет, синок. Девочки, що це взагалі за мода, хочу вам сказати. Не стирати взагалі вещи. Ну вот как. Сколько ми з вами вже наблюдали, і це длиться годами. Поносила, сняла з себе і повесила на вешалку в шкаф. І потім говорить, оно нове, ні разу не стиране. У хірями, дівчата, те, що вона носить годами його сезонами, не знімаючи, то не считается. Не-не-не. Главное, что ни разу не стирано. Поэтому новое. То, что тут вот такие потняки. То, что вот тут ворот и рукава заелозені, чернючі. Якщо поставить, то стоячі буде, понимаете? То не має значення. То, что там между ног десь потекло и на жопі якесь пятно. Тут об'їлася, обхаркалася, десь поригала, медальйонів навішала. То чепуха, девочки. Главное, не стирать. Даю вам всім наводочку, щоб ви понімали. А то ви життя прожили і не знаєте, учимося всі у хірями. Якщо не постирали, значить воно нове. І можна потім не тільки подарити, а можна потім і продати. Ні разу не стирано. Во як, ясно вам? Морда недовольна, щось стоїть. Ну, грошики побачила, смягчилась. Ребят, хочу зробити все-таки замечання. Сколько раз мамаша просит Самвела вот за последнюю неделю что-то сделать с этим кондиционером в квартире. Жара страшная, пятый этаж. И он сам показывает, что крыши, скатной крыши на доме нет, ее не существует. Вот этот вот потолок ее в квартире, это и есть крыша дома. Представляете, да, как жарит солнце, если накаляется эта крыша, и в квартире, ну, духовка получается, просто крематорий. Конечно, я верю, и я понимаю, что это очень тяжело, тем более, какая бы она ни была, какой бы характер у человека ни был, она старая. Ну, давайте будем правду казать, да, хиряма. Она старая жінка, бабуся. Есть свои болячки, конечно же, тяжело дышать и спать. Я представляю вообще, не дай бог. А чё нельзя вызвать мастера? Зачем ты постоянно откладываешь, Самвел? Мама, завтра. Мама, да-да, надо. Да, мама, зроблю. Мама, я позвоню. Коли це буде? Коли? Вона задихається, попід хатами он лазе. На лавочці вынуждена сидить. Совість є взагалі чи ні? А потім, народ, мені взагалі так кажеться, ой, господи, що там нормальний кондер. Він нормальний. Просто клепки немає, не у сєвочки, не у кокочки. Елементарно його правильно включити. От у мене такі відчуття. Ну, і так як Адам'ян багатий на грошики, я навіть трошки можу вам прикинути, як буде ситуація у нас далі розворачуватися, будуть события, да? Визве мастера, мастер прийде, подивиться, кондиціонер ісправний. Ну, кришечки познімає, щось там продує, скаже, 4 тисячі гривень, все, отремонтував. Да і по ділу. Дураков надо їх учити. Ну, а що делать? Завтра позвоню. Ти, во-первых, Адам'ян, учитываєш, що сейчас
начинается летний период. И не ты единственный, который звонит вот этим мастерам по кондиционерам. Нужно наперед думать. Если сегодня позвонил, то он тебе может завтра не прийти. Он может, этот мастер, прийти через неделю, через две, потому что очередь расписана. Устанавливают люди кондиционеры, да. Начинают вспоминать, что жара впереди. Нужно почистить, нужно где-то фреон закачать, еще что-то сделать, какие-то ремонтные работы провести. Так что, ну, нет у Адамяна, в принципе, у всех. Вот какого-то здравого мышления. На два шага вперед, Самвел, ты же взрослый. Немножечко подумай, что будет завтра. Чтобы завтра жилось комфортно, сегодня уже нужно сделать какие-то действия. Не, ну це не для Сєвочки. Не-не, ребят. Зустрілися, ви думаєте, для чого? Мамка наряжена. Надюха з торбиночкою, чимчикує. Вже подружайки такі, дівчатка. Ми до Зіни йдемо, до Зіни. Ідем з нами, Самвелка. О, думаю, Самвел. Оце твоя участь. Клас, 40 год мужику молодому. З бабцями попід ручки. Ідем з нами, компаньон. В карти пограємо. А чоб і ні, звісно, молодому мужику нечим же зайнятися. З бабусями буде проводити свободний час, в карти грати. Нафіга ті молоді друзі? Правильно, Самвелка, ти молодець. Порозганяв усіх людей, на що вони надо. Зіна, саме є оно, Надюшка, подружайка хороша. Мамця тут рядом теж, спокійно буде за синочка. Приветствую тебе. Я оце думаю, що з тобою буде через 5 років, через 10. От просто інтересно. Чесно, ребята, я в своїй житті, ну, у мене не було такого опиту або практики. Я не знаю таких сравнительно. Да? Ну, от достатньо молодий чоловік, тим більше мужик. Ні машини не ремонтує, ні на рибалку не їздить, ні ремонтом не цікавиться, ні отой шнурок свій, електропровод, скільки років уже на стінки вмісто бра закручений висить. Ні, йому це все не інтересно взагалі. Нафіг воно треба? Та йди в більярд поіграй. Та йди десь зустрінься в якомусь клубі. Та йди куди-небудь сходи з друзями. Ні, ні, цього навіть в мислях немає. А з Зіною і з Надюшкою в карти перекинуться. Оце твій вибір. Ну, я піду хоч одну котлетку з'їм. А Зіна компотик варе. Варе компотик, каже Надя. Ну, не вгадала, не було в Зіни компотика. Всі собралися, дівчки. У них своє там що було? Йобло, це зберігайте, своя тусовка. Розвлікуха така, розказую. Якщо зібралися втрьох, значить обов'язково жрати. А нічого, що, взагалі-то, на минуточку, я напоминаю вам, всі продукти даром не роздають. Эти продукти стоять денег. Надюха, ти там собі накопила, тобі на день народження тисяч надарили, да? Ти собі зібрала в свій мішечок, в торбиночку, в тебе щось там є. А Зіна на пенсії, ну там якась добра душа тищонку їй вислала. Це ж треба, дівчатки, піти купити ту цибулинку, той огірочок, помідорчиків, масло підсолнечне. Котлетки Зіна зробила по твоєму рецепту, Самвельчик. Ой, такі добрі, ой, попробуй котлетку. А на ті котлетки скільки інгредієнтів треба купити? А це все з Зіниного кошелька. А жінка живе, напоминаю, на мінімальну пенсію. Совість є? Ні. Дівчата, я так розумію, що вони всі ходять сюди до Зіни. Це вже привичка. Це не перший раз. Вони дорожку протоптали. Мамка, до себе приглашай. До себе корми. Ти ж навіть ні разу чаю нікому не налила. Надя угощає. Да, ми це знаємо. Надя готова. А мамаша? Наскільки младше тої Зіни? Ніколи. За холодну воду не береться. Зато тут. Зайшли. А вже на столі сервіровочка. Зіна вже знає, понимаєте? Просто так поговорить? Ні, на що ті встрічі? Сразу тарілочки, прибори, вже все розложено, як у кахве. Гаряченькі котлетки в кастрюльки томляться. Самвелка, я тільки котлетку, я тільки одну. Ну, ладно, давай тобі. Так приговорювала Зіна,
прибалтувала, я хотіла сказати, самвелку. Ну, давай, самвелка, ну, давай поїж, ну, котлетки, щоб не був голодний, так припрашує. Я понімаю, чого Зіна це робить, тому що блага через самвелок, які то йдуть. То набор продуктів вони там прикупять, да? То поздравить її з праздниками, то от зрителі вже Зіні якусь копеечку вислали. Я все понімаю, ну, тільки у цих бабів совість хоч якась елементарна є чи нема? У Зіни ось прохладно, всі почули. На першому етажі я подумала, от нафіга ти вкладувався в тот котлован, а? Бо кокочка тебе підбив, да, Самвел? А коли ти будеш жити своїм умом? Коли ти будеш сам на себе надіятися, обдумувати сам, приймати рішення? Як не шапік тебе розведе, дурнуватого? Дурне все. Я не знаю даже, як іще виразиться. Так кокочка на котлован підіб'є. Міг вмісто отого котлована мамки однушку купить в тій самій хрущовці. А той на п'ятому етажі продати. Нехай би різниця якась би потеряв би якусь копійчину. Не облисел би Самвел. Ну зато б мать не ползала би 5 етажей зі своїми ногами. Жила би на першому етажі, прохладненько в квартирі, удобно було б. Все в тебе через жопу, я хочу сказати. Дівчатки, поспорте зі мною, напишіть коментарі, якщо я не права. Ну і Надюшка, звісно ж, проминуть не могла. Зіна, кажуть, що ми з вами, он в коментарях пишуть, так друг друга недолюблюємо і ненавидимо. Ненавидимо, Зіна. Та чого? Та того, Зіна. Бо це ж ви такі лицемірні всі втрьох. Друг другу в глаза дифірамби співаєте, а от за глаза ми ж всі слышали, як ви любите друг друга. І да, Надя, Надя худій. Надя, заши свій рот і не жири, тому що діло пахне керосином. Посмотрела я і сравнила спеціально, зайшла в прошлое відео, коли Надя була після операції. Ребят, вона там стройнее. Вона там стройнее була. Зараз вона набрала кілограми. Я буду це говорити з уверенністю. І смисл тої операції, який він був і в чому він був, хто підскаже? Закончила этот свой обзор и прощаюсь с вами до вечера. Пока всем!